привид протесту бродить Україною. Протестують зараз усі. За що тільки українці не боролися цієї осені, цілі міста повставали проти підвищення цін на проїзд. Страйкували шахтарі і транспортники, погрожували протестами лікарі і вчителі. Звісно, не обійшлося і без анфантерібель української політики – євробляхерів. Їхні протести були найбільш масштабними, проте і найменш ефективними. Намагались заблокувати півкраїни, але змінити державних рішень не змогли. Чому та що це взагалі таке? Сезонне протестне загострення чи щось більше? Олена Зоріна продовжить тему. Україна в облозі євробляхерів. Бляха протесту охопили понад півсотні міст. Місцеві дороги. Основні траси і навіть кордон. Зараз тут постоїмо. Якщо не допоможе, поїдемо в Київ. Перекроємо повністю Київ кругову, щоб депутати не могли виїхати в свої загородні дома. Та результат – зіпсовані нерви сотень тисяч людей і кілометрові черги. А все тому, що євробляхери вимагають скасувати закон щодо розмитнення їхніх авто. Причому тут я, до того, що в них там євробляхи якісь. Я сутки проїхав, я хочу їхати домой, за 3 рубля покупати машини і хочуть на них їздити. От я, допустим, за цю машину заплатив государству прилічну суму денег. Перекриття доріг – це, так би мовити, новий тренд серед протестувальників. Заборгували зарплату, немає опалення або дошкуляють інші комунальні чи соціальні проблеми. Причини можуть бути абсолютно різні. Чому люди дедалі частіше виходять на проїжджу частину, аніж до державних будівель? Та чи завжди це дієво? Сміла, Тернопіль, Кривий Ріг, Чернігів, Київ – це хроніка подібних протестів за останні тижні. Протестна ця активність, вона багато в чому пов'язана з виборами. Крім політичних бонусів, такий протест збільшує шанси досягти свого. Та все залежить від тактики демонстрантів. Перехід до нових типів протестів, пов'язаних з дорогами, в першу чергу він безпосередньо пов'язаний з тим, що старі типи протесту перестали діяти. Тобто влада перестала звертати увагу на зібрання людей під будівлями. Тому протести почали переходити в більш, скажімо так, радикальніших засобів. А ще це загальносвітовий тренд. Приміром, схожі демонстрації, які вже охрестили протестом жовтих жилетів, відбуваються у Франції. Але Україна не Франція, кажуть експерти, та й протест євробляхерів не через ціни на пальне, а геть через інше. Дві вимоги. Забрати з формули обрахунку вік автомобіля, і тоді абсолютно всі будуть в однакових умовах. В обов'язковому порядку має бути вимога, щоб для ветеранів АТО, для інвалідів війни та інвалідів дитинства та багатодітних сімей, щоб ця вартість розмитнення була ще нижча. Тут питання в бізнесі і в кормушці корумпованих чиновників і тих людей, які я називаю євробляхобізнесменами, які організовували цей бізнес. Українців, які є власниками литовських фірм, які поставлять за певні гроші автомобіль на литовську реєстрацію. Купити та оформити бляху можна через інтернет, ба навіть більше – просто неба. Сірі схеми й шалені заробітки. Навряд чи хтось просто так захоче від цього відмовитися. 1,5 мільярда євро кожний рік опиняються в кишенях євробляхобізнесменів. Приїжджає караван 100 автівок, наприклад, на кордон. Там уже чекають корумповані митники. Підвозять автобус, з якого виходить 100 білорусів або 100 молдаван. Кожен сідає в цю автівку, проїжджають кордон, оформляють. Ці 100 білорусів повертаються через кордон, знову сідають в автобус і їдять. Він більш ніж 20 років знає, що таке євробляхи. Сам їздить і іншим допомагає їх ремонтувати. Валерій – власник автомайстерні в Чернівцях. Автомобілі, які беремо ми, там люди приганяють, то вони вже потребують технічного оновлення. Тобто сходову поміняти, фільтра, масла. Автомобілі користуються попитом до 3-3,5 тисяч євро. Але демонстрантів євробляхерів Валерій не підтримує, бо, каже, люди самі не розуміють, чого протестують. Всі кричать, ми хочемо розмитнення. Їх штучно в оману вели. Вони зараз створили організацію в Літві, це вчора мені стало відомо, яка називається «Автоєвроліга».
Автоєвроліга передбачає тим, що ти повинен зняти з тої фірми, на яку ти поставив, поставити на Автоєвролігу, це стоїть 500 євро. Лідери євробляхерів не приховують, гроші справді збирають. Це є членські взноси, це абсолютно нормальна процедура. 700 гривень на рік – це з кожного активіста. Це розходи, ну, самі звичайні, на оренду, на світло, на бумагу. Внески внесками та протести євробляхерів, як і інших, хто перекриває дороги, не зовсім в площині закону. Бо за це в Україні передбачена кримінальна відповідальність – від штрафу до 3 років тюрми. Только, на мой взгляд, будет возбуждено первое же уголовное дело по факту перекрытия дорог, я думаю, что будет заявлено большое количество потерпевших. И мы с вами получим не только уголовные дела, но в рамках этих уголовных дел мы можем получить огромное количество еще и гражданских исков. Потому что перекрытие дороги – это нанесение ущерба конкретным предприятиям, в том числе тем же самым автоперевозчикам, которые недополучают прибыль. Та запобігти таким протестам заважають прогалини в законах. Аби провести подібну акцію, достатньо повідомити місцеву владу. А буде перекриття руху чи ні, це вже пікетувальники вирішують. Крім того, і самі вони хитрують, мовляв, нічого не перекриваємо, а лише по зебрі ходимо. Ці протестувальники, вони шукають такі, знаєте, шпаринки, щоб сказати, що те, що вони роблять, ну, воно не підпадає під різні можливі санкції. Протести євробляхерів, хоч і оголошувалися як безстрокові, на другий день припинилися. Демонстранти раптово змінили тактику. Чи то подіяли попередження поліції про затримання активістів, чи то порушені кримінальні справи злякали, чи то йдуть якісь кулуарні домовленості й торги. Можливо, тут не обійшлося без політики. І вже на новий протест євробляхери вийдуть під прапорами якоїсь політичної сили. Олена Зоріна, Ольга Паламарюк, Маріанна Бурякова, Євген Камінський та Сергій Килимник. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». Президент України сьогодні підписав закони, які легалізують автомобілі, що були ввезені з порушення митного та податкового законодавства. Петро Порошенко підкреслив, усі сплачені кошти підуть до пенсійного фонду на покриття його дефіциту та на індексацію пенсій. Вимагатиме президент регулярних фінансових звітів від фонду.